За минулу добу Збройні сили України ліквідували майже 7 сотень російських окупантів. Станом на 26 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу – близько 148 тисяч 130 осіб ліквідовано. Танків – 3381. Бойових броньованих машин – 6615. Артилерійських систем – 2380. РСЗВ – 475. Засоби ППО – 247. Літаків – 299. Гелікоптерів – 288. Автомобільної техніки та автоцистерн – 5242. Кораблі та катери – 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2037. Крилаті ракети – 873. Спеціальна техніка – 230. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!